До 150 людей зросла кількість постраждалих від хімічної хмари у Великобританії. Серед них і чимало туристів. За фактом отруєння розпочали розслідування. Напередодні хімічна хмара накрила територію в районі пляжу Берлінгел, що в східному Сасексі. Люди почали скаржитися на задуху і печіння в очах. Кажуть, у повітрі був відчутний запах хлору, а потім над узбережжям утворилася гігантська хмара. Наразі її вже не видно. Відпочивальникам дозволили приходити на пляж.